Sayın Devlet Başkanı, Sayın Genel Sekreter, kıymetli bakanlar ve heyet üyeleri, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla selamlıyorum. Пане президенте, пане генеральний секретар, дорогі міністри та члени делегацій, поважні представники преси, всіх вас вітаю з найсердечнішими почуттями. Sayın Zelenski'nin davetine icabetle Lviv'de bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Дуже приємно перебувати тут в Україні на запрошення пана президента Зеленського. Sayın Zelenski ile bugünkü ikili görüşmemizde ülkelerimiz arasındaki stratejik ortaklık düzeyindeki ilişkileri tüm boyutlarıyla değerlendirdik. Обговорили наше співробітництво, нашу солідарність, можливості їх розвивати в наявних умовах. İşbirliğimizi, dayanışmamızı mevcut şartlar altında ilerletme imkanlarını ele aldık. Ми також розглянули всі можливості для розвитку співробітництва. Tabii yaklaşık 6 aydır devam eden savaş görüşmelerimizin ana konusunu teşkil etti. Безумовно, та війна, що триває вже 6 місяців, стала основною темою наших перемовин. Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne ve egemenliğine desteğimizi bu vesileyle bir kez daha vurguladım. Я ще раз нагадую на всебічній підтримці територіальної цілісності і незалежності України. Yaşanan can kayıplarından duyduğumuz derin üzüntüyü bir kez daha ifade ettim. Я ще раз висловив наш глибокий сум та співчуття з приводу загиблих. Dün gece Harkiv'de bir yurda yönelik gerçekleştirilen 9 sivilin öldüğü, 35 kişinin yaralandığı füze saldırısı içinde ülkemiz ve milletimiz adına taziyelerimi ilettim. Від себе особисто, від турецького народу передав співчуття за через втрати, яких було завдано. Це 9 осіб загинули, 35 поранено в результаті ракетного обстрілу, завданого вчора по Харкову. Запоріжжя нюклеар централі етрафунда девам еден чатишмалардан дуйдуумуз ендішеї діле гетірді. Також ми говорили про ту занепокоєність, яку викликає ситуація навколо Запорізької АЕС. Yeni bir Çernobil yaşamak istemiyoruz. Ми не хочемо пережити ще один Чорнобиль. Türkiye olarak bir taraftan çatışmaların diplomatik çözümle sona ermesi için çaba harcarken, diğer taraftan da Ukraynalı dostlarımızın yanında olduk, olmaya devam ediyoruz. Туреччина, з одного боку, докладає зусиль для завершення зіткнень дипломатичними шляхами, з іншого ж, ми завжди будемо поруч з нашими українськими друзями і продовжуємо бути поруч. Savaşın başından bu yana Ukrayna halkının acil insani ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla 98 tırlık insani yardım malzemesi sevk ettik. Спочатку війни ми відправили до України 98 вантажівок з допомогою для забезпечення нагальних гуманітарних потреб українського народу. 325 біне якин україналія гечіжі оларак үлкемізде ев сайпліє яптук. Тимчасово прийняли в Україні в Туреч до 325 тисяч наших близьких з України. Україна-дакі шартлар нормале дөнінче кадар місафір етмек үзре 1099 yetim ve 408 refakatçisinden oluşan toplam 1507 kişiyi ülkemizde kabul ettik. До нормалізації ситуації в Україні прийняли в себе в Туреччині 1507 осіб сиріт та супроводжуючих їх осіб. Görüşmemizde savaşın Ukrayna'da neden olduğu fiziki yıkımın boyutlarını da ele aldık. На наших перемовинах обговорили масштаби фізичної катастрофи, яку спричинила війна в Україні. Bugüne kadar olduğu gibi Ukrayna'nın yeniden imarı için gereken desteği vereceğimizi Sayın Zelenski ile paylaştık. Для використання під час відбудови та реконструкції України, як тільки дозволять умови на місцевості, сприятиме реалізації проєктів. Я розповів про це пану Зеленському. Değerli basın mensupları,
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sayın Guterres'in de katılımıyla gerçekleştirdiğimiz üçlü görüşmenin odak noktasını savaşın ne şekilde nihayete erdirilebileceği oluşurdu. Дорогі представники преси, основною точкою концентрації тристоронніх перемовин, які ми провели за участі Генсека ООН, було питання, як ми можемо закінчити війну. Malumunuz, bundan daha bir ay önce Birleşmiş Milletler, Ukrayna, Rusya ve Türkiye olarak tarihi nitelikte bir ortak çalışma örneğini sergiledik. Вам відомо, місяць тому ООН, Україна, Росія та Туреччина продемонструвала приклад спільної роботи, що несе характер історичний. Україна тахалинин Карадениз üzerinden güvenli şekilde dünya piyasalarına ihracını mümkün kılan İstanbul mutabakatının olumlu yansımalarını sadece Ukrayna değil, tüm dünya hissetmeye başladı. Зараз не тільки Україна, а й весь світ відчуває позитивні результати стамбульських домовленостей, які зробили можливим безпечний експорт українського зерна через Чорне море. Mutabakatın uygulamaya konduğu 1 Ağustos'tan bu yana toplam 25 gemi yaklaşık 625 bin ton Ukrayna tahılını dünya pazarlarına ulaştırdık, ulaştırıyoruz. З 1 серпня, коли домовленості почали виконуватись, разом 25 суден достали на світові ринки близько 625 тисяч тонн українського зерна, і воно продовжує постачатися. Bugünkü temaslarımızda mevcut mekanizmanın faaliyetlerinin artırılarak sürdürülmesi için atılabilecek adımlar üzerinde durduk. Під час сьогоднішніх зустрічей ми зупинились на тому, як ми зможемо збільшити дієвість наявних механізмів дії. Üçlü görüşmemizde ayrıca İstanbul mutabakatının oluşturduğu müspet havanın kalıcı barışa tahvil edilmesi imkanlarını değerlendirdik. На тристоронній зустрічі, окрім усього, ми розглянули можливості конвертування позитивної атмосфери, яку створили стамбульські домовленості, у сталий мир. Diplomatik sürecin canlandırılması için uluslararası toplumun daha fazla sorumluluk üstlenmesi gerektiğine özellikle işaret ettim. Я особливо відзначив необхідність збільшення відповідальності міжнародної спільноти щодо пожвавлення дипломатичного процесу. Şahsen savaşın en nihayetinde müzakere masasında sonuçlanacağına olan inancımı muhafaza ediyorum. Особливо я зберігаю віру в те, що врешті-решт війна закінчиться за столом перемовин. Esasen Sayın Zelenskiy ve Sayın Guterres de bu hususta aynı fikirdeler. В принципі, зі мною в цьому згодні як пан Зеленський, так і пан Гутерреш. Tüm mesele müzakere masasına giden en kısa ve adil yolu tespit etmektir. Основна проблема полягає в тому, щоб визначити найкоротший, найсправедливіший шлях, що веде до столу перемовин. Mart ayında İstanbul'da şekillenen parametreler üzerinden müzakerelerin canlandırılmasının imkan dahilinde olduğuna inanıyorum. Я вірю, що він проходить через параметри, сформовані у березні в Стамбулі, веде до можливості пожвавлення перемовин. Bu hedefe yönelik olarak her türlü desteği vermeye, tekrar kolaylaştırıcı veya arabulucu rolünü oynamaya hazırız. Для досягнення цієї мети ми готові надавати будь-яку підтримку, готові відігравати будь-яку роль медіатора. Tabii görüşmemizde savaş esirlerinin mübadelesi konusunu ve bu konudaki girişimlerimizi ele aldık. Bu konuyu önemsediğimizi de ayrıca ifade etmek istiyorum. Окрім того, ми також розглянули одне питання, з яким я хочу з вами поділитися зараз. İnanıyorum ki şu anda burayı takip edenler acaba bu esirlerin mübadelesi ne oldu sorusunu da cevaplamaya çalışıyorlar. Я думаю, що зараз ті, хто слідкують за нами, самі собі задають питання, що відбувається з процесом обміну полоненими. Bu konuyla ilgili olarak Sayın Putin'le Rusya tarafıyla da bütün
bugünkü görüşmelerimizin neticesini değerlendirmeye devam edeceğiz. Ми будемо продовжувати обговорювати всі ті питання, яких ми торкнулись сьогодні з російською стороною, з паном Путіним. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken Lviv'e seyahatimde tüm kolaylıkları gösteren Ukrayna ve Polonya makamlarına bir kez daha teşekkür ediyorum. З такими думками закінчую свій виступ. Хочу ще раз подякувати усім держорганам України та Польщі, що сприяли моїй поїздці до Львова. Görüşmelerimizin ülkelerimiz, bölgemiz ve dünyamız için barışa, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Thank you. Бажаю, щоб наші перемовини справили позитивний вплив на встановлення миру в нашій країні, в нашому регіоні і в світі. Заява Генерального секретаря ООН. President Zelensky, allow me to begin by thanking you and the people of Ukraine for welcoming me once again in this very difficult period. Пані та панове, доброго дня. Пане президенте Зеленський, дозвольте мені від самого початку подякувати вам та усьому населенню України за те, що ви приймаєте мене у такий складний період для вашої країни. I'm also very pleased to be joined by President Erdogan. Just a few weeks ago, the two of us were together in Istanbul for the signing of the Black Sea Grain Initiative, a landmark agreement to help vulnerable people in every corner of the world. Я також дуже радий, що сьогодні разом зі мною прибув президент Ердоган. Буквально кілька тижнів тому ми спільно з ним в Стамбулі підписували зернову ініціативу по Чорному морю. Я хотів би сказати, що це такий дуже важливий документ, який мав на меті допомогти вразливим людям з усіх куточків світу. Since the Russian invasion of Ukraine, I've been clear. There is no solution to the global food crisis without ensuring full global access to Ukraine's food products and Russian food and fertilizers. And I want to express my gratitude to all parties for their support. Від початку російського вторгнення на Україну я чітко заявляв, що не може бути вирішення глобальної продовольчої кризи без забезпечення повноцінного глобального доступу до продовольчих продуктів України, а також продовольчих продуктів та добрив Росії. Я також хотів би висловити слова вдячності усім сторонам за їх підтримку. In less than 1 month, 21 ships have departed from Ukrainian ports and 15 vessels have left Istanbul for Ukraine to load up with grain and other food supplies. Буквально менш ніж один протягом одного місяця 21 корабель залишив українські порти. 15 кораблів вирушили із Стамбулу до України для того, щоб їх було завантажено зерном та іншими продовольчими товарами. I'm especially pleased that the first UN chartered vessel carrying Ukrainian wheat is on the way to respond to the needs of people suffering from the worst drought in the Horn of Africa in decades. And as we speak, more than 560,000 metric tons of grain and other food produced by Ukrainian farmers is making its way to markets around the world. Я дуже радий, що перші кораблі, які перевозять українське зерно та були відправлені за безпосередньою допомогою ООН, вже на шляху до того, щоб забезпечити перевезення цих товарів і задовольнити потреби тих людей, які страждають від найбільшої посухи, що трапилися на африканському розі за останні десятиліття. І в той час, як ми говоримо, вже понад 560 тисяч метричних тонн зерну та інших продовольчих товарів від українських фермерів вже прямують до ринків по всьому світу. Meanwhile, and critically, we have seen signs that global food markets are beginning to stabilize. Wheat prices dropped by as much as 8% following the signing of the agreements, and the FAO food price index fell by 9% in July, the biggest decline since 2008.
Most food commodities are now trading at prices below pre-war levels, but still very high. В той же час, і я хотів би відзначити, що це дуже важливо, ми бачимо ознаки того, що починає стабілізуватися ринок продовольчих товарів по всьому світу. Зокрема, ми бачимо, що вартість пшениці скоротилася на 8% одразу після підписання домовленостей. Крім того, ми бачимо падіння продовольчого індексу FAO на 9%. Це за липень місяць. Це найбільше падіння цього індексу з 2008 року. А я також хотів би відзначити, що переважна більшість продовольчих товарів зараз реалізуються за цінами, що є нижчими, ніж довоєнний рівень. But let's have no illusions. There is a long way to go before this will be translated into the daily life of people at their local bakery and in their markets. Supply chains are still disrupted, and energy and transportation costs remain unacceptably high. Втім, ще знадобиться певний час, поки люди відчують результати цих змін, оскільки канали постачання були порушені. Крім того, все ще залишаються достатньо високі ціни на енергетичні ресурси та на перевезення. Ladies and gentlemen of the media, the positive momentum on the food front reflects a victory for diplomacy, for multilateralism, for people caught in the grips of a cost of living crisis, and for the hard-working farmers of Ukraine. But it's only the beginning, and I urge all parties to ensure continued success. This is an unprecedented agreement. And in my experience, by their very nature, initiatives in situations of war are inherently fragile. Я також хотів би зазначити, що так, ми досягли певної перемоги у сфері дипломатії, що засвідчило також і успішність багатосторонніх відносин, а також певний успіх і для українських фермерів, та, зокрема, фермерів. Я хотів би зазначити, що, безумовно, ми маємо продовжувати, і я закликаю всі сторони до подальшого вжиття всіх необхідних заходів. Втім, я маю відзначити, що будь-які ініціативи у час війни є надзвичайно крихкими. This initiative must be constantly nurtured. From day one, the members of the GCC have worked professionally and in good faith to keep the food flowing. I appeal for this to continue and for them to overcome all obstacles in a spirit of compromise and permanently settle all difficulties. Getting food and fertilizer out of Ukraine and Russia in larger quantities is crucial to further calm commodity markets and to lower prices. And it is essential to provide relief to the most vulnerable people and countries. Відтоді необхідно постійно забезпечувати подальшу роботу над відповідними ініціативами. Від самого першого дня всі сторони дуже професійно та самовіддано працювали для того, щоб забезпечити подальший експорт і подальше пересування продовольчих товарів. Тож я дійсно вітаю це. І дуже радий і вітаю подальшу роботу, спрямовану на подолання усіх перешкод з метою забезпечення постійного врегулювання усіх цих складнощів та проблем, оскільки доправлення продовольчих товарів та, зокрема, добрив з України та Росії у великій кількості є надзвичайно необхідним для подальшого заспокоєння ринків та зменшення цін. Це має надзвичайно важливе значення для надання допомоги найбільш вразливим людям та країнам, що її потребують. Vital to help reverse the turmoil in the global fertilizer market that is now threatening next season's crops, including rice, the most widely consumed staple in the world. In the meantime, the United Nations will go on working in full solidarity with the Ukrainian people to mobilize all of our capacities and resources alongside our national partners to continue to provide humanitarian support to people in need wherever it is required.
and we'll do our best to scale up our operations to face the difficult coming winter. Відтоді є надзвичайно важливим забезпечити стабілізацію на глобальному ринку добрив, який вже загрожує показникам врожайності на наступний сезон. Це, зокрема, і стосується також рису, що вважається одним з найбільш споживаних продуктів харчування у світі. Я також хотів би зазначити, що Організація Об'єднаних Націй продовжуватиме роботу у повній солідарності з українським народом з метою мобілізації усіх наших можливостей та ресурсів, спільно з нашими національними партнерами, з метою продовження надання гуманітарної допомоги людям, які потребують цієї допомоги, де б це не відбувалось. Тож ми будемо робити все від нас залежне для того, щоб масштабувати наші операції з огляду на те, що вже наближається зимовий період. Ladies and gentlemen of the media, but of course, the heart of the problem that brings us here remains the war. As I've stated time and time again, this invasion is a violation of the territorial integrity of Ukraine and of the United Nations Charter. The war brought numerous deaths, massive destruction and displacement, and dramatic violations of human rights. People need peace, but peace in line with the United Nations Charter and peace in line with international law. Пані та панове, звичайно, в основі тої проблеми, яка привела мене сюди, лежить війна. І я говорив про це чимало разів, що це вторгнення є порушенням територіальної цілісності України та порушенням статуту Організації Об'єднаних Націй. Ця війна вже призвела до величезної кількості жертв, до величезних руйнувань, до створення внутрішньопереміщеного населення, вона також супроводжується значним порушенням прав людини. Люди потребують миру. Миру відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй, миру відповідно до міжнародного права. I remain gravely concerned about the unfolding situation in and around Europe's largest nuclear power plant in Zaporizhia. Common sense must prevail to avoid any actions that might endanger the physical integrity, safety or security of the nuclear plant. And the facility must not be used as part of any military operation. Instead, agreement is urgently needed to reestablish Zaporizhzhia as purely civilian infrastructure and to ensure the safety of the area. He said this. Я хотів би зазначити, що я надзвичайно занепокоєний через ту ситуацію, яка відбувається навколо найбільшої у Європі ядерної електростанції у Запоріжжі, і здоровий глузд має перемогти відтоді, аби ми уникнули будь-яких заходів, що могли б поставити під загрозу фізичну цілісність, безпеку ядерної електростанції. Її споруди не повинні використовуватися під час проведення будь-яких військових операцій. Натомість необхідно негайно досягти домовленостей, аби забезпечити, щоб ядерна електростанція у Запоріжжі була виключно цивільною інфраструктурою, і необхідно забезпечити безпеку даної споруди. In close contact with the IAEA, the UN Secretariat has assessed that we have in Ukraine the logistics and security capacity to support any IAEA mission to the Zaporizhzhia nuclear power plant from Kyiv, provided both Russia and Ukraine agree. У тісній співпраці із МАГАТЕ секретаріат ООН провів оцінку і визначив, що він має на території України усі необхідні логістичні та безпекові можливості, що дозволять забезпечити реалізацію місії МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції, за умови, що ця місія вирушатиме з Києва
а також за умови отримання відповідної згоди на місію МАГАТЕ з боку Росії та України. In between, military equipment and personnel should be withdrawn from the plant. Further deployment of forces or equipment to the site must be avoided. The area needs to be demilitarized. And we must tell it as it is. Any potential damage to Zaporizhia is suicide. Необхідно забезпечити виведення військової техніки та особового складу з території ядерної електростанції. Крім того, необхідно забезпечити уникнення подальшого розгортання військ або обладнання на території станції. Цю територію необхідно демілітаризувати. Необхідно називати речі своїми іменами. Будь-яке потенційне ушкодження ядерної електростанції у Запоріжжі – це, по суті, є самогубством. Today I also discuss the investigation of the tragic incident in a detention facility in Orlenivka on the 29th of July. What happened there is unacceptable. All prisoners of war are protected under international humanitarian law, and the International Committee of the Red Cross must have access to them wherever they are kept. Сьогодні ми також обговорили розслідування трагічної події на території об'єкту, де зберігалися, де утримувалися військовополонені в Оленівці, що трапилося 29 липня. Те, що трапилось там, є неприйнятним. Усі військовополонені отримують захист відповідно до норм міжнародного гуманітарного права. І Міжнародний комітет Червоного Хреста має отримати доступ до військовополонених, де б вони не знаходилися чи утримувалися. Decided to establish a fact-finding mission. The terms of reference of the mission were shared with Ukraine and the Russian Federation, as well as the makeup of the team. It is my intention to appoint General Carlos dos Santos Cruz of Brazil to lead this mission. General Santos Cruz is a respected officer with over 40 years of national and international public security and military experience, including as a commander of UN peacekeeping operations. Я також прийняв рішення про проведення місії для виявлення та встановлення фактів. Умови проведення цієї місії було доведено до України та Росії, а також, окрім умов, було зазначено і склад тої групи, що залучатиметься для її реалізації. А я маю на меті призначити генерала Карлоса дос Сантоса Круса з Бразилії очолити цю місію. Генерал Сантос Крус – це такий дуже поважний офіцер, має понад 40 років вислуги, працював у сфері національної та міжнародної громадської безпеки, має величезний військовий досвід. Крім того, він очолював одну з миротворчих операцій ООН. We'll now continue to work to obtain the necessary assurances to guarantee secure access to Olenivka and any other relevant locations. To put it simply, a fact-finding mission must be free to find the facts. The team must be able to gather all the necessary information and to be able to analyze it. And above all, that means safe, secure, and unfettered access to people, places, and evidence without any interference from any party. Наразі ми будемо продовжувати роботу для того, щоб забезпечити отримання необхідних гарантій безпеки та доступу до Оленівки, а також до інших об'єктів. Простіше кажучи, ця місія для отримання та збирання фактів, вона має бути проведена за таких умов, аби учасники цієї місії мали можливість збирати та знаходити ці факти. Відповідно, учасники і члени цієї місії повинні мати можливість збирати та аналізувати усю необхідну інформацію. А це означає забезпечення безпечного та безперешкодного доступу до людей, до об'єктів та до доказів без жодного втручання з боку будь-якої іншої сторони.
And we will continue to do all we can to advance these and other efforts that correspond to the concerns of the Ukrainian people. Once again, my thanks to President Zelensky and the Ukrainian people for your welcome, and you can continue to count on the support of the United Nations in our struggle to promote human rights, international law, and the cause of peace. Thank you. Ми будемо продовжувати робити все можливе для того, щоб забезпечити реалізацію цих та інших заходів, відповідно тих занепокоєнь та тих аспектів, що піднімаються з боку України. Я також хотів би подякувати президенту Зеленському та українському народові за гостинність, за цей прийом. І ви можете, безумовно, розраховувати на підтримку Організації Об'єднаних Націй в питанні просування прав людини, міжнародного права та справи миру. Дякую вам.